Програмою було передбачено проведення інвентаризації та оновлення картографічної основи державного земельного кадастру за рахунок бюджету по всій Україні. 24 січня головним управлінням Держгеокадастру було прийнято наказ про проведення державної інвентаризації земельної території в області на 25,7 тисяч гектара несформованих земельних ділянок державної власності та земельних ділянок державної власності, відомості про які відсутні у державному земельному кадастрі шляхом формування таких земельних ділянок та наповнення бюджету. Відповідно до цього наказу були проведені відкриті торги. І 13 квітня завершений аукціон, переможцем якого стало товариство «Юрістек Груп» з остаточною ціновою пропозицією 3 мільйони 225 тисяч. В результаті проведення тендерної процедури держава зекономила 1 мільйон 105 тисяч гривень. 26-го... Я вас переб'ю, це як почти...